Немає. Отже, ставлю на голосування питання призначення пана Кривоноса на посаду керівника НАБУ. Прошу проголосувати за дане розпорядження, підтримати його. Прошу секретаріат зафіксувати голосування. Проти, утримався, немає, рішення прийнято. Я докладу максимальних зусиль для збереження незалежності бюро і розбудови даної інституції. А також найвищим показником ефективності буду вважати, коли кожен корупціонер в Україні перед тим, як навіть подумати вчинити корупційне правопорушення, боявся трьох речей – Бога, народ України і Національне антикорупційне бюро. Залишаються 4 ракетоносії на чергуванні. Знов таки, це може свідчити про використання 24 калібрів, але ми не гарантуємо, що вони всі повністю споряджені, як то кажуть, під зав'язку. Тим не менш, небезпеку треба усвідомлювати. Те, що ворог залишає ракетоносії на чергуванні, може свідчити про наміри застосувати ракети. Знімаю вже. Слава Україні! Натиск! Здохни, сука! Ситуація в місті складна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. Thank you.
радіація тут повсюди. От. А споруди, що ми тут будуємо, тому що копати не можна. Використовуючи прилади радіаційного контролю, а також ті організації, які діють в зоні відчуження, провели радіаційну розвідку, і ми зараз впевнено знаємо, де ми можемо ставити які споруди, де можна користуватися тою чи іншою місциною, от, а куди краще не ходити.